Де ви чули хоч одну заяву офіційну щодо приєднання Хутина до Кельменецького району? Немає такого. Я 3,5 години провів з силовиками Хутинського району, ініціативною групою, головами сільрад і об'єднаних територіальних громад. В чому суть конфлікту? Я не зрозумів. Скажіть, будь ласка, учасники АТО, ініціативна група, люди вийшли з мітингом під стіну Хотинської райдержадміністрації відстоювати інтереси фіскальних органів, які їх гноблять. Чому забрали відділення поліції? Чому нема прокурорів? Чому нема податкових? Чому нема СЕС? Скажіть, будь ласка, я їм сказав, покажіть мені хоч бодай одного власника генделика, який радий з того, що нема СЕС. Ні, що хоче, щоб воно повернулося. Такого, ну це нонсенс. Чи всі хочуть, щоб повернулися податківці, які ходять і вручають всім перевірки? Ми ж вели мораторій на перевірки. Це добре сприймається. Тепер скорочуємо кількість працівників ДФС і взагалі скорочуємо податкову поліцію. Теж позитивно. Скоротили, відповідно до закону про прокуратуру, кількість прокурорів на 4 тисячі працівників. Тому кущові районні управління робляться. Чому не переживають люди з Вижниці, що прокуратура в Сторожинці? Хто збурює людей? А ті, хто вийшли тоді на мітинг і пробачалися перед мітингарями. Вчора я написав звернення до першого заступника голови Державної фінансової інспекції пана Шкуропата стосовно проведення перевірки теперішнього колишнього керівництва Хотинської райдержадміністрації та її структурних підрозділів територіальних органів виконавчої влади в фактах нецільових, можливих фактах нецільових використання бюджетних коштів та фінансових зловживань. І почати з нинішнього голови Хотинської райдержадміністрації до Пиріка. На його вимогу він відкрито заявив, починайте з мене. Досить огульно звинувачити в корупції, будь ласка, факти, студію, розбиратися, будь це гарні. Нема про що говорити, не триндіть.